Вітаю вас, друзі! Це відео я записую на ваші прохання, але й сам вважаю його дуже важливим, тому обов'язково поділіться ним у соціальних мережах. Ви, певно, вже бачили, як один чоловік на київському вокзалі розповідав, як він обходив металошукачі. Говорит, проходите через это. Ну, мы не проходили. Мы отказались, мы пошли в обход. Звати його Олександр Нєвєжа. Він громадянин України, блогер, який має близько 50 тисяч підписників. І там же, на київському вокзалі, його дуже обурювала інсталяція на тему російсько-української війни. Короче, я так понимаю, это какой-то Гаваха-сборник. Вот он. Да, чисто сборник Гаваха, гляньте. Что за игра в кальмара какая-то? І робить він це далеко не вперше. Взагалі, тема російської агресії проти України для нього – це привід посміятися з українців. Ребята, еду и слышите звук. Пип-пип, это в меня ракета летит, ребята! Я зараз вам розповім про цього персонажа детальніше, і ви без перебільшення будете вражені. Вражені тим, що він досі перебуває на волі. Ну а спочатку, друзі, ви підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей важливий випуск набере якомога більше переглядів. Отож, Олександр є іще й другом відомого нам усім колаборанта Стрімоусова. Здесь Стримоусов. Всем привет, друзья. Опа, опа. Резиновая попа. Да. А потом поедем к семье Семченко и Васильцу на Красную площадь походить. Зі Стрімоусовим він свого часу об'єднався на підґрунті спільних інтересів. Це антивакцинаторство і війна проти касирів в АТБ. Киев, вставай, маски снимай. Ермоленко Лена, вы участник геноцида, вы в курсе? Постійно займається якоюсь лютою конспірологічною дичиною. Він також, наприклад, ховався та тікав від вишок мобільного зв'язку. Львов. Вон стоят такие вот, грубо, освежители сознания. В общем, делайте выводы, просто избегайте их. А ще він дуже любить ігнорувати загальні правила безпеки. Ну, то раніше він виступав проти носіння масок під час активної пандемії коронавірусу, а зараз він вперто намагається прориватись на пляжі, до моря, хоча вони заміновані. Мы хотим покупаться. Смотрите, мы просто знаем законы, мы в статусе находимся мужчины, человека и народа. Інколи йому це навіть вдається. На жаль, тоді він не зустрічається із змінами, але я вірю, що обов'язково цей момент іще настане. Я человек, мужчина. Тестостерон. Здорово! Паспорти громадян України він називає аусвайсами, які використовували німці під час Другої світової на окупованих територіях для мешканців цих територій. Ну і прямим текстом каже, що взагалі ситуація в Україні йому нагадує ту саму німецьку окупацію. Ну, Мы говорим, хотите, можете обыскивать. аусвайсы показали, конечно. Мне это напоминает немецкую оккупацию, знаешь, когда вот выстраивают в ряд и проверяют аусвайс. То Так есть это так и документ есть. При цьому визначитись, у якій саме країні він живе, він не може, тому що, на його думку, напевно, ми досі живемо в СССР. Где находится Киев? Ребята, Киев. Киев – страна СССР. Смотрите на мир с другой стороны. І знаєте, друзі, напевно, можна було би на нього забити. Ну, зрештою, це якийсь міський божевільний. Обматываем. Але оцей божевільний може завдати нашій з вами країні серйозних проблем. Почну із найменших таких прикладів. Він рекламує російських пропагандистів. У нас есть еще один Юрий Подоляка, «Война на Украине», блуждающие минометы. Вот очень интересно, кто в кого вообще стрелял. Також і Азарова, того, який був прем'єром за часів Януковича, і він йому дуже подобається, тому що каже правду. Найдите в интернете, это есть, забейте Азаров, у него есть свой канал. Ему 2 канала, кстати, грохнули в Ютубе за вот эту правду, да? Народ зазомбирован, да, всем говорят про какую-то российскую агрессию. Та це іще квіточки, тому що далі він починає детально говорити про російсько-українську війну і звинувачує у ній саму ж Україну. Та каже, що наша влада відправляє нас просто на забій, а воювати проти росіян не варто.
Кому еще непонятно это? Кому непонятно, что это не наша война? Они истребляют мужское население, которое еще деездатное, понимаешь? Також він вважає, що Україні взагалі не потрібен ніякий воєнний стан. Ну тому що нащо відбивати якусь там агресію? И вот по вот этим слышны выбухи в телевизоре ваши уши сделали теперь, ну, соответственно, Верховная Зрада сделала военное положение. Ну, вспомните историю про карантин, мнимый. Коли росіяни щодня обстрілюють наші міста, вважає, що це хороший привід із нас усіх посміятися. Якось він пішов, почав знімати давно, ще задовго до війни, зруйновану будівлю та казати, що це начебто вона постраждала від обстрілів. Друзья, смотрите, российские снаряды попали в ТЭЦ. Видите, вот труба. Пізніше він пояснив, чому він із нас усіх глузує, тому що, на його думку, обстріли Миколаєва – це усе фейк. Бронетранспортеры, пару солдат, каких-то актеров, и рассказать, что все Россия. Один вышел, короче, на Кульбакина и рассказывает, снаряды упали. Тому що, на його думку, росіяни не обстрілюють Миколаїв. Це усе робимо ми самі. Так откуда летели снаряды, а? Как могли в Кульбакина упасть снаряды? А где же нас ВВС? Сами взорвали. Траст заканчивается, траст, надо списывать долги. Якщо ви не знали, то ніякої окупації Херсона також немає. Це усе вигадка. Короче, бред. Мне с Херсона звонят, ничего там нету, ну пару танков проехало, выбежали, опять кино сняли. Будьте бдительны, друзья. Та і поблизу Києва у лютому та березні 2022 року ніяких бойових дій насправді не було, а російська армія не наступала. Там самолет пролетел в Киеве. Война, вы что гоните? Это все делают теракты, это все делают шоу. Це просто шоу. У України є ось така розвага – обстрілювати саму себе або стріляти по собі ж холостими ракетами, як він каже, щоби просто усім було дуже весело. Какой ракеты? Ты видел ту ракету? Ребят, ну перестаньте, знаете, кто-то что-то услышал, но от какой-то ракеты. Поднимают, стреляют холостыми, не холостыми и делают шоу. За весь час повномасштабного вторгнення, не кажучи вже про усю війну, яка триває із 2014 року, засудив російську агресію аж 0 разів. Зате йому дуже не подобаються українські бригади Збройних сил. Всякие бригады ходили, трощили людей, и люди паниковали, куда-то съезжали, переселялись и сами устраивали, знаете, как мусорили возле себя. Натомість російські солдати дуже хороші, їх в жодному випадку не можна вбивати, не можна від них захищати українську землю, тому що у них просто приказ. Конечно, и кого ты будешь убивать? Пацана, который приехал, ему дали приказ. Ты же знаешь, как это все. І взагалі, українська армія має взяти і об'єднатися із кадирівцями та росіянами. Чтобы наши военные объединились с российскими и с чеченцами и развернули свое орудие на тех, кто их сюда пригнал. Тому, друзі, це не просто міський божевільний. Це той, хто прямо, спеціально, умисно працює сьогодні проти України, перебуваючи в Україні та маючи паспорт громадянина України. І усе, що він наговорив, це цілком тягне на статтю про заперечення російської агресії. Це кримінальна відповідальність. І щось мені підказує, він до неї іще дійде. Их надо будет потом по закону военного времени СССР притягивать к ответственности. Звісно, він потім може почати співати, що насправді його не так зрозуміли, а він засуджує Росію і взагалі підтримує Україну, але ми вже із вами бачили багато ось таких прикладів, коли колаборанти починають перевзуватись, щойно їм починає загрожувати реальна відповідальність. Але ми з вами ні про кого не забуваємо, і рано чи пізно кожна ось така паскуда, яка працює проти України, обов'язково буде відповідати.